Добрий день! Мене звати Яніна Колесник. Я нумеролог із досвідом. З минулого року на прохання редакторки весільного журналу Bride Ukraine Лариси Голубєвої роблю весільний прогноз у цьому відео на березень 2024 року. 6 березня. Цей день важливих справ, матеріального успіху, великих знаменних подій. Всі починання цього дня супроводжують фінансовий успіх. Якщо ви плануєте жити в достатку, призначайте одруження на цей день. Енергія дня консервативна, строга та офіційна для весіль, що не суперечить весільній урочистості. День стабільності та надійності. Цей день найбільше сприятливий для шлюбу зрілих та досвідчених людей. 7 березня символізує загальний успіх. Цей день – прагнення до досконалості та гармонії. Цього дня добре розпочинати перспективні справи, планувати, налагоджувати нові зв'язки. День сприяє тріумфу, заохочує чистолюбство, сприяє досягненню амбітних цілей. Весілля у цей день – це вибір чистолюбних людей, які мають намір розвивати стосунки у сім'ї. Вибір яскравих індивідуалістів, цілеспрямованих та націлених на успіх. Ви дуже молоді? Тоді ваше щастя залежатиме від вашої самостійності та матеріальної незалежності. 14 березня – це символ таємниці, пізнання, вивчення та самого знання. Це ж шлях дослідження, пізнання невідомого, день енергії, духовності та психіки. Такий день сприяє роздумам, навчанню, інтелектуальним заняттям. День сприятливий для творчості. Цей день часто стає днем щастя. Весілля у цей день – це свято відкриття дверей у нове життя. Цей день як один із найбільш підходящих для шлюбу. Це весілля має запам'ятатися надовго і стати частиною сімейної традиції. Варто грати її розкішно, дотримуючись усіх весільних традицій та історій. Цей день допомагає закоханим облаштувати свій будинок, примножувати сімейний капітал, продовжувати рід та створювати цілі сімейні династії. Довге щастя в шлюбі залежатиме від уміння подружжя, як насолоджуватися всіма дарами життя, так і бути готовими до спільного подолання труднощів. 15 березня. Енергія дня надійності та матеріального успіху. Весілля у цей день буде не лише вдалим, а й вигідним. Якщо ви плануєте жити в достатку, призначайте одруження цього чарівного дня. Щасливі будуть наречені, які мають спільні інтереси та світогляд, немов споглядаючи один одного, як у дзеркалі. Однак цей день місяця попереджає, якщо партнери надто молоді та недосвідчені, то їхній човен може незабаром тріснути під натиском життєвих бур. Сприятливе весілля для зрілих особистостей з великою особистою історією. Чи повторний шлюб буде більш вдалим? Енергія цього дня вам дає другий, третій та четвертий шанс розпочати нове життя. Не пропустіть свій шанс. 16 березня символізує загальний успіх. Цього дня добре розпочинати перспективні справи, планувати, налагоджувати нові зв'язки. День тріумфу заохочує чистолюбство, сприяє досягненню амбітних цілей. Весілля у цей день – це вибір чистолюбних людей, які мають намір розвивати стосунки у сім'ї. Вибір яскравих індивідуалістів, цілеспрямованих та націлених на успіх. Щасливі будуть наречені та вже зрілі партнери, які мають досвід минулих стосунків. 17 березня. Весілля та створення для молодої сім'ї сьогодні віщує щастя, гармонію та благополуччя. Цей день є сприятливим, особливо якщо закохані планують швидке народження дітей. Однак дуже важливо, щоб новоспечене подружжя мало своє житло,
місце, де воно створить власну атмосферу зі своїми порядками та традиціями. Кухня в такому будинку не винесе двох господинь. Жінка має стати єдиною господинею та берегиною сім'ї, а чоловік – повноправним власником та захисником. Це число мети, амбіцій та цілеспрямованості. Уважається, що цей день посилює можливості. Підходяща дата для весілля – цей день ідеальний для започаткування нових справ, для укладання договорів та контрактів. 18 березня. Весілля та створення сім'ї сьогодні віщує щастя, гармонію та благополуччя. Місячний календар весіль відзначає цей день як сприятливий. Однак дуже важливо, щоб це нове подружжя мало своє житло, місце, де воно створить власну атмосферу зі своїми порядками та традиціями. Можуть бути дрібні неприємності, наприклад, каблук зламала наречена чи трохи порвала сукню. Головне – не звертати увагу на такі дрібниці. 19 березня. У цьому числі поєднано талант і веселість. Воно символізує пристосовність. Це вдалий день для завершення розпочатих справ. День гарний для різних зустрічей, для поїздок та подорожей, веселощів та розваг. Цього дня не можна завдати шкоди іншим. Сьогодні день розкішного весілля. Ваше весілля має бути яскравим і галасливим, як фейерверк з великою кількістю гостей і щедро накритими столами. Наречена цього місячного дня уособлює дорогоцінний камінь, гідний найблагороднішої оправи. Перспективний чи заможний наречений обіцяє жінці щастя у шлюбі. Але загалом шлюб сьогодні покликаний покращити матеріальне становище подружжя та забезпечити їм впевненість у завтрашньому дні. Це символ як багатства, а й заступництва, тому не протипоказаний і шлюб із розрахунку цього дня. Головне – заохочувати та цінувати досягнення свого чоловіка, вміти захоплюватися його талантами та достоинствами. Тому саме в цей день сприятливо робити шлюбну пропозицію та купувати золоті обручки для майбутнього весілля. 22 березня – це гармонійне сповнення взаєморозуміння, невимушеності та комфорту дата. Цього дня я раджу відмовитися від рішучих та швидких дій, нових починань та, найголовніше, від необдуманих рішень. Тож, якщо у вас є хоч крапля сумніву щодо укладання шлюбу, то це не цей час. Планувати весілля на цей день можна, тільки будучи повністю впевненим у своїх почуттях. Підходити до організації одруження потрібно ретельно і скрупульозно. Цей день не для вітряних рішень та поверхневих справ. Магія цього дня дозволяє гармонійно облаштовувати будинок у майбутньому та розширює спектр призначення у сім'ї – господар, наставник, заступник та домашній економіст. Цього дня місяць закладає грандіозну програму зі створення сімейного капіталу з нуля. Вміле розпорядження грошима та майном допоможе подружжю підвищити свій добробут. Весілля у цей день може бути яскравим, але надалі сімейне щастя любить тишу. Кохання, сімейні підвалини та традиції варто зберігати як скарбу у скрині, не допускаючи втручання сторонніх осіб. 23 березня. Цей день є символом таємниці, пізнання, вивчення і самого знання. Такий день сприяє роздумам, навчанню, інтелектуальним заняттям. Цей день часто стає днем щастя. Весілля у цей день – це свято відкриття один одного для закоханих. У цій сім'ї буде щастя та порозуміння, коли люди зріли та розуміють вже один одного та цінують друг друга. 24 березня. Магія місяця у цей день весілля дозволяє гармонійно облаштовувати будинок у майбутньому. Цей день закладає грандіозну програму зі створення сімейного капіталу з нуля. Вміле розпорядження грошима та майном допоможе подружжю підвищити свій добробут. Весілля у цей день може бути яскравим, але надалі сімейне щастя любить тишу. Зберігайте свій спокій і берегіть ваші стосунки. Надійність у відносинах, матеріальний успіх – цей день важливих справ,
великих визначених подій. Всі починання цього дня супроводжують фінансовий успіх. Весілля в цей день буде не лише вдалим, а й вигідним. Якщо ви плануєте жити в достатку, призначайте цей день одруження. 26 березня. Сьогодні вишуканий і сприятливий день для весільної урочистості. Якщо ви не сумніваєтесь у своєму обранці, оформіть весілля та отримайте максимальне задоволення від свята кохання. Цей день сприятливий для підготовки до весілля, купівля обручок, вибір місця весілля, складання запрошень, звернення до весільної агенції і тощо. Вважається, що цей день посилює можливості. Цей день ідеальний для започаткування нових справ, для укладання договорів та контрактів. Одним словом, добрий день, щоб почати зміни у своєму житті. А хтось може собі уявити масштабні зміни, ніж зміни після весілля.